Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Вілмарін». На оригінальній упаковці від компанії «Вілмарін» має бути зазначений логотип компанії, назва, в нашому випадку це капуста «Локріс». Кількість насіння в упаковці – 1000. Також зазначено, що насіння оброблено тірамом, партія та зображення застереження щодо використання. З іншої сторони упаковки на іноземній мові зазначена інформація від постачальника та логотип. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.